Друзі, з нами на включенні Ігор Слюсар. Після 40 хвилин гри рахунок 3-0. Ваша команда в цьому періоді вийшла вперед. Чи можете сказати по грі? Можу сказати, що не все в нас виходить. Але ж загалом 3-0, що нормально. Третій період, думаю, трохи пришвидшимося і буде краще. А що саме не виходить? Не виходить реалізація моментів чи якась інша проблема? Да, реалізація моментів. Тих моментів так не дуже багато. Щось там по зоні туди-сюди штовхаємо, але ж по воротах мало китків. В цьому біда наша. Будемо наганяти. Сьогодні також немає 20 польових гравців, і є, я так розумію, продовжується певна проблема із захисниками. От Артем Бондарєв в першій парі грає. Якось на загальному малюнку гри команди це відображається? Ви це відчуваєте наряду, що бракує саме захисників? Ну, трохи відчувається. У нас один захисник залишився, там Лазареті Сева, Товстушко, чекаємо на нього. Він нам дуже допоможе, ми сподіваємося. Ну і, власне, щодо сьогоднішнього матчу, чи будете ви зараз викладатись на там всі 100-200%, щоб дотиснути суперника і ще більше закинути? Чи все ж таки будете вже потихеньку готуватись до завтрашнього матчу з Кременчуком? Я не думаю, що ми там на 100% сьогодні викладаємо, щось така гра якась, але на завтра, я думаю, ми будемо на 100% готові. Дякую за коментар, хай щастить тобі.